Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про звуконаслідування. І ні, ми не будемо розбиратися з звуками в польській мові чи чимось таким. І не будемо навіть говорити про дуже серйозні речі, попри те, що називається це явище ономатопея. Ми поговоримо з вами про стук-стук. Як сказати стук-стук польською мовою? Що таке звуконаслідування чи ономатопея? Це, власне, коли ми повторюємо якісь звуки, які видаються природою, тваринками, наприклад, чи нами, як оце от стук-стук, польською чи іншою мовою. Так? Вони можуть бути різні в різних мовах. Наприклад, як каже котик польською, він по-іншому каже, власне, польською, і по-іншому каже українською, а ще по-іншому каже англійською. Тобто ми говоримо сьогодні якраз про оце от. Ну і спершу поговоримо про нас, про людей, і поговоримо про звуки, які видаємо ми. Як би це не звучало. Бекання. Бекання – це відрижка. І якщо ми говоримо про те, як звучить цей звук, ми кажемо бек. Бек польською. Гризіння – це кусання. Гризіння. І при тому ми кажемо хрум, або кажемо хап, або кажемо амам. Кашлeć, кашляти, кашель – це кашель. І при тому ми кажемо ехе-ехе. Плач – це плач. І кажемо ве. Піче – пиття. Кажемо гуль-гуль. Jedzenie – поїдання чогось. І ми кажемо ням-ням. Оkrzyk бólу. Оkrzyk бólу – це крик болю, викрик болю. Тобто, коли ми вдаряємо свого мізинчика об славнозвісний комод, то що ми тоді кажемо? Ми кажемо ауа або ау. Це я найчастіше так кажу, до речі. Кажемо ау польською або ауч. Chrząknięcie. Страшне слово chrząknięcie. Українською звучить не краще. Хрипання. Хрипання. Це коли вам треба привернути увагу і кажете bicie serca. Bicie serca, биття серця. І серце каже бум-бум або бу-бум. Uciszania, стишення. Так, як сказати комусь? Стишення. Чш. Українською так само. Цałowanie. Цałowanie, цілування. І польською вона звучить як цмок. Śmiech. Śmiech – це сміх. І ми можемо його проілюструвати звуком ха-ха, або ж хі-хі, або ж хе-хе. Ульга. Полегшення, так? Якесь полегшення. Ульга. Уф. Врzask або піск. Врzask, піск – це крик або якийсь писк. Ну і тут він буде просто звучати як а. Кихання. Кихання – це чхання. А пшік. Спання. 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 І буде звучати воно як хрррр. Або хрпш, хрпш. Сьорбання. Сьорбання. Сьорбання чогось, коли ви п'єте. І звучить воно як сьорб. Поłykanie. Поłykanie – це ковтання чогось, аналогічний до звуку пиття. Гуль-гуль-гуль. Мишлення, думання, мишлення. Буде звучати як або або Угу. Зєвання, позіхання. Зєв. А тепер поговоримо про те, як каже котик, песик, когутик і так далі. Що кажуть тваринки польською? Pszczoła – це бджола, і вона каже бзз, czyli to jest brzyczenie. Brzyczenie. Птак – це птах, і він каже чвір-чвір. І це називається звук чвіркання. Чвіркання. Кот – це кіт, і він каже мяу, мяу польською, і це називається мяучення. Мяучення. Крова – це корова, і вона каже му, і це називається мучення. Врона – це ворона, і вона каже кра-кра, як качка. Кра-кра, і це називається кракання. Кукулка – це зузуля, кукулка, і вона каже ку-ку. Це називається кукання.
Pies, czyli pes, собака, каже хау-хау, і це називається szczekanie. Осьол, осел, і він каже і я польською, і це називається, увага, реченням. Gołębica – це голубка. І вона каже гру-гру польською, і це називається грухання. Качка – це качка. І польською качка каже квак-квак. І це називається квакання. А жаба польською каже кум-кум. І це називається рехотання. Генщ – гусак. І він каже геу-геу. І це називається генгання. Кура – це курка. І вона каже гдак-гдак. І це називається гдакання. Конь – це кінь. І він каже і-ха-ха. І це називається рження. Ягуар, леопард, лев, тигрис, тобто ягуар, леопард, лев чи тигр, кажуть врр або грр, і це називається речення також. Мавпа – це мавпа, і вона каже у-у, і це називається bełkot. Миш mówi пі-пі, тобто мишка каже пі-пі, і це називається піщення. Świnia, тобто свиня, каже хрум-хрум або квік-квік. І це називається квічення. Сова, тобто сова, каже уху-уху. І це називається похуківання. Когут, тобто когут, каже кокурику. І це називається п'яні когута. Овця, тобто вівця, каже бе, і то є бечення. Wąż, zmija, каже с, і то є сичення. Індик каже гуль-гуль, і то є гульготання. Не люблю індиків. Wilk, wowk, mówi au, і то є wycie. Dzięcioł, дятел, mówi puk-puk-puk, і то є pukanie, тобто стукіт. Ну і тепер поговоримо про речі. Тобто, які звуки видають речі чи якісь явища навколо нас. Деяких звуків так ми не можемо зімітувати на письмі, чи, так би мовити, вголос сказати, але вони мають свою назву. Наприклад, слово грюк, так, грюкотання, якесь грюк, це буде польською хук. Піпчeć – це пищати. Піпчeć. Бум польською – це бум. Це коли щось голосно падає або щось голосно вдаряється, а власне бум – це бум. Забrzęczyć – це загудіти, забrzęczyć. Ту-ту. Так каже потяг, тобто це звук, який видає локомотив. Ту-ту. Класнąć – це плеснути, класнąć. Стукот – пукanie. Це стукіт. Можна і так, і так. Pstryk – це клац. Пстрик. Trzaskać – це грюкати. Trzaskać. Na przykład trzaskać drzwiami. Skrzypieć – skrypity. Skrzypieć. Kapać – це капати. І ми кажемо кап, кап. Біп-біп. Дзвінк клаксону. Звук клаксону. Odgłos wybuchu, тобто звук вибуху, поляки кажуть бум. Бум – це і бум, і бах. Odgłos pukania, тобто звук цього стукоту, це пук-пук. Bębnienie deszczu, стукіт дощу. Bębnienie дещу. Дринь – це бринь. Звук, який видає телефон. Дуднєнче. Дуднєнче – це гул якийсь. Дуднєнче. Шелещіч – це шелестіти. Шелещіч. Наприклад, листя шелещу. Шквierczyć. Шквierczyć – шипіти. Наприклад, яєчниця шквierczy на рондлю. Яєчня шкварчить на сковорідці. Плуск – це плускіт. Тобто щось з водою пов'язане. Так? Плуск.
Świst – це свист. Я не вмію. Świst. Тік-так. Odgłos zegara, тобто звук годинника. Тік-так. Брум-брум. Дźwięk silnika, звук мотору. Як сказати польською бабах? Ми скажемо трах. Це свист, так? Świst. Іо, іо, іо. Биття сирени, звук сирени. Не знаю, наскільки ця інформація була для вас корисною, але якщо ви працюєте з дітками, то точно корисною. Але повірте, ось такі от дрібнички, вони дуже знадобляються в житті. І коли доходить справа до якоїсь такої штуки, як сказати, наприклад, польською стук-стук, розказуєте якийсь анекдот або щось на рахунок цього, то десь використовуєте слово бабах в щоденному житті, то, власне, нас трішки заклинює, ми не знаємо, як це сказати польською, тож це відео, думаю, що буде корисним. Або, принаймні, смішним. До зустрічі в наступних відео. З вас лайки і коментарі.